Сакма. Влітку і зимою. Сакма. Завжди з тобою. Сакма. Я радий вітати вас в цей прекрасний місячний, сонячний день. Ось, і як ви вже бачите, поруч зі мною чергова учасниця нашої програми квет-шоу, яку звати як? Юля. Юля, як і багато, в лапках її колег, потрапили до нас на гру за допомогою соціальних мереж. Юлія побачила, долучилась, приєдналась і вирішила позмагатися. Відкрию маленьку таємницю. Юля є практично моєю колегою, журналісткою. Так що ми сьогодні поговоримо на тему журналістики, я так сподіваюся, так? Звісно, поговоримо. От, і поки що я нагадаю, не знаю, ти заради інтересу до нас завітала на програму, чи все-таки ти бажаєш виграти ось такий сертифікат вартістю 1000 гривень від туристичної фірми «Сакма» і квиточки в кіно? Я думаю, інтерес перш за все, адже в нашому житті настільки мало всяких цікавих речей, а ваше шоу буде хорошим завершенням робочого тижня і буде хороші цікаві емоції. Клас, мені це подобається. Ну тоді забудься про те, що це сертифікат чи квитки можуть бути твоїми, і насолоджуйся від самої гри. Правила потрібно нагадувати? Ні. Тоді глядачам, у Юлії 30 хвилин відводиться на гру. Юлія має право на 2 підказки, телефонний дзвінок та запитання ведучому. За кожну з них мінус 2 хвилини. Плюс Юлія, якщо не знає відповіді на запитання, може спокійно підходити до будь-кого з рівнян чи гостей міста, запитувати. Ну і будемо сподіватися, тримати кулачки за те, щоб Юлії не довелося це робити, якщо й довелося, щоб рівняни допомагали. І я наразі з превеликим задоволенням... Ні, можна я нажму. О, будь ласка. Юлія, так. Час пішов. І перше твоє завдання. Читай. Тут такий вірш. Вірші любиш? Ну, я триматиму. Любиш вірші чи ні? Звісно, люблю. Ну, суть наступна. Тобі потрібно зрозуміти, що за слово має бути там, де стоять наразі там по 5 крапочок. Тихо, щось. Ну, зачитай в голос трішки, щоб люди більш-менш зрозуміли. Ну, давай я. Тихий шелест вітру в... крапочки, моїм аж стигне кров. Вже весна на землі квітне, оживає все знов. Лише 3 крапочки тихо б'ється, вірений ме воно весні. Здається, що вона просто сміється, навмисне нагадуючи про тебе мені. Отакий ліричний, любовний віршик про якесь, я так розумію, яке кохання? Чудове, прекрасне кохання. Можливо, безмежне, сердечне. Мені здається, що воно ні грама тут не безмежне і не чудове, а... Будь-яке кохання чудове, не можна сперечатися. Не, от так. Зараз всі гнилими цими помідорами мене закидують, в кого було нерозділене кохання. Що за слово? Наше сердечко. Сердечко? Так. А чому сердечко? Чому не око? Ну, а чому око? Як в оці може стигнути кров? Ну, а капіляри? Ні. Ні. Ну, добре, а тоді там печінка, яка вже все відмовила від зловживання алкоголем. Почекайте, ну це ж вірш про кохання. Яка печінка? Ну, ти, любов досі вигорить. В чому може? В серці горить любов? А, звісно, може. Це ж метафора. Може в якійсь хлібопічці там печі горить? Ні. Думаю, що це все-таки серце. Серце. Ти все-таки хочеш мене збити, так, з цього варіанту? Ну, добре. Хай буде серце. Окей, я приймаю цю відповідь. І тепер у мене до тебе запитання. Я пропоную вже піднятися, оскільки нам доведеться рухатись. Юль, скажи, будь ласка, оскільки...
квест – це сам по собі пошук. Що ми маємо робити, на твою думку, розгадавши отаке завдання, таку підказку? Я думаю, що ми повинні знайти в нашому рівному серце. Серце. От подивись, скільки сердець прихованих тілами, одягом наших рівнів. Давайте будемо думати логічно, так? Вірш про кохання, нерозділене кохання. Отже, чоловіче серце було яким? Жорстоким, металевим. Ідемо шукати серце. Я так розумію, ти знаєш, де? Звісно, знаю. Розкажи, будь ласка, трішки про себе. Ну, те, що ти журналіст, я вже озвучив. А розкажи, як ти до такого життя, як ти до цього докотилася, дожилася, що стала журналісткою? Загалом, що любиш, кого любиш, можливо, чим захоплюєшся? Так, докотилася до такого життя, мабуть, так, як всі решта. Навіть, мабуть, це був не мій вибір журналістика, а вибір моїх батьків, які я підтримала і тепер зовсім не жалію. От, обожнюю читати Єсеніна, слухати класику і водити машину. Отак. В ДТП вже потрапляла? Жодного разу. Ні, потрапляла. Коли вчилась виточувати задом, я розбила бокове скло. Отак. Ну, бокове скло тобі навряд чи подякувало. Ну, що... Навряд чи тато мені подякував. Навряд чи тато? Тато був незадоволений? Тато машина, як тато може бути такому задоволений? А, ну, всяке буває, знаєш, типу. Можливо, він тішився, що ти обмежилась лише боковим склом, а не розгатила все авто. Мій тато така людина, що він не може тішитися, що я просто розбила скло. Для нього ідеально означає бути ідеальним. Отак, отакий татко в героїні нашої програми, а ми наразі рухаємося до сталевого серця, ну і там вже зустрінемось і поговоримо знову. І із-за повороту видніється щось схоже на що? На металеве серце України, яке прикрашено маленькими сердечками різних ковалів з усієї України, які формували оці сердечка своєю неповторною традицією, яка належить тільки для їхнього краю. Ну нічого собі, то... Бачимо, Донецьк і різні-різні сердечка України. Оце ти так підрозказала. Бачите, рівно. Ти була тут на відкритті? Була. Ну, тобі ще й відео знімають, потім після програми розрахуєшся з операторами нашими. Добре. Ой, ну, я так сподіваюся, ти вже розумієш, якою буде тема сьогоднішньої програми. Романтична тема? Ну, так. Тема кохання? Ну, майже так. Я чогось не знаю чому, ну, мабуть, це відкриття цього серця спонукало до цього. От, і тому наступне твоє завдання. Ти взагалі багато мов різних знаєш? Ну, можна сказати, англійська, українська, ну, це рідна мова, російська, польська, ну і все. Ну, так. А як думаєш, рівняни багато різних мов знають? Ну, дивлячись, яка верства населення. Ну, думаю, дві точно знають. Дві точно. Ну, чому я запитую? Тому що надзвичайно цікаве наступне завдання. Зокрема, тобі потрібно буде знайти рівнян, які слово «кохання» або «зізнання в коханні» озвучать різними п'ятьма мовами світу. В тому числі українською, російською можна. Ну, якщо там, там не знаю, на якомусь зімбабвійському діалекті хтось це зробить, це взагалі буде шикарно. Рейтинги нашої програми взвинтяться догори, і ми будемо, ну, принаймні я, архі-щасливий. То що? Добре, поїхали. Будь ласка, тобі мікрофон. Поїхали шукати людей. Молодих людей. Молодих. Молодих. Молоді люди, доброго дня. Добре. А ви багато мов знаєте? Так, щоб ви розпілкувалися ще. Ну, хоча б декілька слів. Да. От слово «кохання», з якого мов ви можете сказати? Ой, кохання – це не до мене. Ну, можу. Ну, лава, англійська, саранга – це корейська. Так, потім... Ні, не пам'ятаю, якщо чесно. Японською – ай або кой. І любов російська. Все. Одненьке слово. Польською. Кохом тебе. Все, дякую вам, одненьке. Йокали мене відразу стільки мов і...
просто полю... Чи рівна дівчина, правда? Ну, але ти знаєш, вона знає чуть не всіма мовами світу, як висловити це своє почуття, але при цьому всьому, коли про нього почула, вона відразу так: «Ні, це не до мене, я не дружу!» Ні. Клас, усе повезе чоловіку якомусь. Ну, з розуму зійду до кінця сьогоднішньої програми. Давай, сходь. Окей, наступне наше завдання. Ти повинна сказати, як називається закритий пасажирський віз. Дізнатись, знаєш, не знаєш, можливо, в когось запитати. Закритий віз? Так. Нас це... От таке завдання. Більше говорити не буду, а то стане все надзвичайно легко і просто. І... Я це точно знаю? Ну, думаю, так, знаєш. Про це знають, ну, практично всі. Як називається закритий пасажирський віз? Так. Ти будеш запитувати у людей, так? Тоді, будь ласка, мікрофон тобі. Дякую. Доброго дня. А ви нам не підкажете, як називається закритий пасажирський віз? Одним словом. Не знаю, ми не чули. Чому пасажирський віз закритий? На свої проблеми. На свої проблеми. Карета? Може, там стоїть? Я не знаю, тобі погоджуватись. Карета, карета, точно, карета. Чому? Дякуємо вам. Тема ж кохання. Тема кохання. І що тепер? Послідні часи завжди їздили на таких чудових каретах, так? Жіночки в бальних великих платтях. Чоловіки, які граціозно подавали їм руку, і вони сходили. Бачите, це дуже було красиво. Це було третє завдання, і ти його, в принципі, надзвичайно швидко виконала. Якщо ти підтверджуєш це, а можливо не виконав? Я підтверджую. Ти думаєш, це карета? Я впевнена, що це карета. Ох, скільки в наших українських селах відкритих карет їздить, кабріолетів. В цих каретах возять гній, силос, свиняток перевозять. Ну, не Україна, а суцільна романтика. Країна для постійно закоханих людей. Окей, класно. Наступне завдання. Змити карету? Ні, трішки інше. Ти знаєш, що таке теги? І де вони застосовуються? Теги. Можливо, тобі буде трішки легше. Теги наступні. Карета, кохання, любов. Ти маєш зрозуміти, що ми від тебе вимагаємо. Я думаю, всі програмісти, всі активні юзери мережі вже знають, що це таке. Так, це певні, так? Я маю за тими словами скласти місце, де щось має відбуватись, так? Ну, можливо, і так. Он, можливо, товар знає. Знаєш, що таке теги? Ні? Теги? Теги, так. Да. Антелі, може, ні? Ні. Тега – це рисунки на стінах. Тега. Є такий варіант. А з інтернетом, що пов'язано? Подумай, треба. Даже в голові не крутиться, не знаю. Тега. Теги, теги, теги. Ну добре, дзенькуємо бардзо. Теги, от, стенка. Хорош, хорошо, спасибо. Дякуємо. Теги. Можливо, якісь ключові слова, за якими я повинна визначити це місце? Саме за рахунок цих слів дядько Гугл заробив мільярдні статки. Так, так, є це теги і ось ключові слова. Карета, кохання, любов. Пішли. Куди? Пішли. Ну, стенте, як... Ти трішки так завуальовано відповідаєш на... Ну, це ж кохання, воно завжди було таким ніжним, таким трепетним, таким завуальованим. От. Я справді не розповідав про свої почуття, так? Ну, слухай, нам потрібно було цю програму робити до якогось 14 лютого, тоді ж святкують день цього. День закоханих. День... Святого Валентина. Ну, так, да, там де все зі стрілами. А, Купідон, згадав, точно. Думав, як же ж цього звати? Вася, Коля, Петя? Ні, Купідон. Можливо, Міша? Міша, Михайло, Мошко. Так? Ні, ні, ні. А то я відразу після цього піду до паспортного столу ім'я змінювати. На Купідон? Ні, з, там назвусь Іваном і буду спокійно спати вночі.
А звідки ти знаєш, що потрібно йти саме туди, куди ми наразі рухаємося? У мене жіноче серце підказує. Це ж програма про любов. О, жіноче серце підказує, Боже. Я аж зашарівся. Аж себе, знаєш, так не зовсім комфортно почуваю. І чому це тебе спонукало створити таку романтичну програму? Ну, я ж вже говорив, саме відкриття цього серця. Ми вже просто, насправді, оббігали практично все місто. І практично не залишилося таких точок, локацій, які б ми не використовували. Я взагалі боюся думати, що буде через рік і в який спосіб ми будемо формувати наші завдання. Але поки що, варіант такий, з'явились нові цікаві місця, і ми їх використали в програмі. Ну, от і все. Можливо, ви піде потім займатися областю? Областю? Я думаю, ми почнемо бігати по автозаправках, супермаркетах, нових торгових центрах. Ну, от щось таке вже буде. Все, що нове будується, відкривається. От ми в цьому напрямку будемо активно працювати. Раз вже в нас така ця любовна лірика, скажімо... Буде питання з підвохом? Та чому? Ні, реальне пряме питання. Як часто в цьому житті тобі доводилося кохати? Ну, мені просто так цікаво стало. Ну, чесно знатись, ні грама не цікаво, але просто ну, нам потрібно підтримувати розмову, та я вже що можу, те питаю. Мабуть, по-справжньому ніколи. Ну, тому що якби я була по-справжньому закохана, я б зараз не була сама. Я завжди відкривала в кожній людині щось нове. А справжнє кохання, думаю, чекає попереду. От, а вони ще й відрізняються, виявляється. Справжні, несправжні. Ну, ми часто захоплюємось людиною, а потім її розчаровуємось. Ну, так висновок не потрібно або розчаровуватись, або захоплюватись. Ну, так приблизно це має відбуватися. Приблизно так. Так, ну, раз так, то так, тоді вже якщо захопились, то не розчаровуйтесь, а якщо коли-небудь розчарувались, то не бійтесь, що ще раз доведеться розчаруватись, тому що по-іншому в цьому житті й бути не може, правильно ж? Так, ну в мене тут аналогічне запитання. Ого, ну давайте. Давай, наскільки часто ти закохався і наскільки ти віриш в це слово кохання? Ну... Закохувався? Та, в принципі, як? Ну, ти мене в незручне становище поставила. Ну, закохуватись можна, я так вважаю, практично щодня. От, так, куди ми йдемо? Ось. Захоплення? Моє останнє. Цей. Червоний борщ з чесником, я в нього закохався. Ні, от саме з чесником, от повар прямо от туди в цю, як це в народі кажуть, зажарку накидав чеснику, я посмакував і захопився. А самому поготовити? О, це без проблем. Я коли-небудь таку рубрику в квесті кулінарну введу, і ще й буду їсти, готувати, щоб наша вся знімальна група з радістю завершувала зйомки. Тобто закохуватись можна, в принципі, щодня і в будь-що, і будь-кого. Я теж прекрасно розумію, що я говорю не про кохання до якоїсь трави, до якоїсь речі, а про кохання до певної людини. До людини? Ну, таке кохання, ну, я не знаю. Мені кохання слово не подобається. Мені більше подобається любов. Яка різниця? Ну, тому що кохання – це недовготривала річ. Так, вона вражаюча, от, але недовготривала. А любов – це річ, яка… Мені здається, що ми просто часом заложуємо в слово свої якісь певні враження, думки. А насправді це слово не має значення. Має значення, що не за тут. В будь-якому випадку, якщо абстрагуватися від просто слів, то в такому житті, в моєму житті лише така одна людинка. Ось це моя дружина. Привіт, якщо дивишся. Я сподіваюся, ти віриш, що я чисто сердечно про це говорю, а не тому, що це покажуть по телевізору. Ну, в принципі, ось так. Ось це чудово. Я так думаю.
До речі, чому я говорив про любов саме в тому ключі, в якому говорив, ти матимеш змогу почути його, шановні глядачі, в кінці програми, коли ми будемо грати супергру. Що, ти пропонуєш зайти сюди? Ні, я сюди не можу зайти. Отак. Тому що я боюся, я людина суєвірна, і я хвилююся, аби те, що в мене є, не зіпсувалося. Я тебе вітаю з успішним закінченням гри. Це все? Ти хочеш більшого? Ну, дивись, мер міста Володимир Євгенович рухається. Ну, якщо ти бажаєш, щоб... Запитаємо про нього про кохання? Ну, якщо ти, ну, можеш навіть його завести сюди на цю карету. Зрештою, я вважаю, що досить говорити. Ось так ми робимо. Зупиняємо наш таймер на позначці 23:21. Таким є твій підсумковий час. Це ще довго? Ну, в принципі, непогано, якби, питань немає. Я задумався, слухай, ти мене своїм коханням просто збила з пантелику. Я вже не знаю, що мені робити. Зараз сяду, запрожу коні і поїду. Так, будь ласка, за правилами нашої програми два квиточки ти отримуєш вже. Ось такий сертифікат вартістю 1000 гривень. Боже, як сонечко засліплює. Вартістю 1000 гривень від туристичної фірми «Сакма», яка серед зими теж продає таке сонце яскраве, тільки в інших частинах світу. Може бути твоїм за підсумком останнього четвертого кварталу. Про це ми дізнаємося трішки пізніше, напередодні Нового року. Можливо, таку штуку я тобі під ялинку все-таки покладу. Побачимо, чи ніхто краще за тебе не відіграє. І у нас є ще супергра. За правилами супергри, якщо ти погоджуєшся, ти маєш змогу виграти ще два квитки, якщо перемагаєш. Супергра надзвичайно проста. У нас 30 секунд, запитання, 4 варіанти відповіди. Якщо ти програєш, ті два квитки, які в твоїх руках, я забираю. І що робимо? Сам кіно. Звісно, граємо. Я квитки можу сама свій кіно купити. Отак, треба пограти. Ну, тоді ми робимо наступну річ. І запитання. Суперга. Скільки приводів у автомобіля ГАЗ-54? Звідки я знаю? Два? Варіанти 16, 48, 32, 26. А це як це стосується кохання? Ну, ти ж автомобіліст. От і люби авто. Ще раз варіанти? Та я жартую. Насправді в нас тема кохання. Поїхали. Як називається гормон кохання? Варіанти: А. Дофамін, Б. Серотонін, В. Окситоцин і Г. Ендорфін. Час пішов, 30 секунд. Останній варіант Г. Ендорфін? Так чомусь думаю. Чому не дофамін, не серотонін, не окситоцин, не ендорфін? Тому що останній варіант звучить якось найбільш романтичний. Найбільш романтичний? Думаєш, ендорфін? Зупиняти таймер? 17 секунда. Ну, що хотіла, те отримала. Насправді, ми найчастіше чуємо і читаємо про гормон під назвою ендорфін. Так і є. Що буде? Що буде? Ну, ще зараз буде. Ну, звісно, я заберу в тебе квиточки ось так. Тому що це неправда. Ендорфін – це похідна. Одна з похідних можливих від гормону дофаміну. Саме дофамін є гормоном кохання. Якщо цього кохання надзвичайно багато, якщо дофаміну надзвичайно багато в людському організмі, тоді вже виробляється ендорфін. Або ж за допомогою різних непопулярних методів, і там, ну, я думаю, про це говорити не будемо. Ендорфін – це гормон щастя, такої собі нірвани. Ну, тобто його можна в інший спосіб отримати. Ну нічого, квитки ж це ж не головне. Головне, щоб ми відвідали такі чудові романтичні місця в Рівному, показали їм рівнянам. Вони запросто зможуть сюди приходити зі своїми другими половинками і чудово насолоджуватись часом. Я тобі дякую за те, що прийняла участь в нашій грі. Не розчаровуюсь. А, ну я ж пригадав, ти ж заради спортивного інтересу. Ну, другі половинки.
Слухай, таке слово якесь, другі половинки, як інший шмат сала чи хліба. От взяли, відрізали, поклали. Я сьогодні в холодильнику, а ти на столі. Окей, будьте щасливі, якщо вірите в кохання, то кохайте і нехай вас кохають. Якщо не вірите, то, ну, принаймні в розумних книжках кажуть і радять вірити. Тоді повірте. Успіхів вам і тобі. І тобі. І тобі. І вам, хлопці, шановні оператори, дякуємо за роботу, а глядачам за перегляд. Чао.